Слухаймо, браття, наш прапор знає, і сонце сяє, а Божа. Слава Україні, слава Україні, на душа, слава Україні, Україну, за її долю, за честь, за славу, за народ. За Україні, за Україні, Христос рождається, блаженніший патріарх Святослави, високопреосвященний митрополит Василію, преосвященні владики Дмитрію Іване, всечесні отці, дорога владо, шановні чортівщани. Ми живемо в складний і тяжкий час війни. Москалі в черговий раз хочуть нас завоювати, знищити нашу українську державу, а нас, українців, як націю. Наш народ переживає тяжкі звірства, які вчиняють москалі на окупованих територіях, знищують до фундаменту наші міста. Багато людей гинуть, багато стають каліками. Багато змушені лишати свої домівки і ставати біженцями по всьому світу. З початку війни наш народ, українці, поділилися на тих, що воюють на фронті, і на тих, хто в тилу чи може допомагає нашій армії. Наші діти в час різдвяних свят колядували, щедрували і всі кошти перераховували для потреб нашої армії. Я сьогодні щиро дякую нашим захисникам за те, що маємо можливість з нашим патріархом молитися в нашій українській церкві, бути на посвяті ювілейного Христа, побудованого в честь 500-ліття міста Чорткова, на якому викарбувана вся історія нашої держави. Ідея спорудження цього ювілейного пам'ятника належить владиці Дмитру і настоятелю собору Петра і Павла, отцю Андрію. А їхні задуми, їхні побажання втілив в проєкті заслужений архітектор України Михайло Федик. Блаженніший патріарх Святослави, дозвольте мені від каменярні пап дзвін особисто від себе в честь посвяти ювілейного Христа, а також події, які відбуваються сьогодні в соборі Петра і Павла, вручити вам скромний дарунок, виготовлений на нашому заводі. Прошу вас отримати від нас свій єпископський герб, викарбований на білому мраморі. Дякую вам і всі ваші родини. Дякую вам. Тому ми, раби твої, сліпа благодаті, даром сподобилися, будучи вдячні, славу подяку і смирене поклоніння приносимо твої величі. І молимося зборушено, щоб ти милостиво споглянув на це хресне знамення, меморіальний комплекс в честь пам'яті героїв визвольних змагань, які віддали своє життя за волю України, що його вірні раби твої з ревності, твердої віри і любові до тебе спорудили на знак перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, свободи та збавлення нашого. Зійшли на нього небесне твої благословення і благослови, і освяти його, і сповни його благословення того дерева, що на нього було прибите, присвяти тіло Господа нашого Ісуса Христа, віднонародного Сина Твого. Ним сила диявольська переможена, ми землі і стали свободою життя сподобилися. Господи, я твоє.
Дякую вам, Боже, здоров'я!